У джинсах, сукнях, спідницях, з макіяжем і, головне, кожна на велосипеді. Сказати ні шаблонам – така ідея у жінок. Всі вони – учасниці 6-го велопараду «Дівчат у Запоріжжі». Тут кожна зі своєю мотивацією. Я сьогодні приєдналася, тому що в мене сьогодні нова сукня та новий капелюх. У когось інші причини доєднатися до велопробігу. Хотіла б сказати, що ми хочемо їздити так, як нам зручно, але, будь ласка, не тільки один раз на рік по проспекту, а щоб я могла по проспекту проїхатись, ну, просто собі на роботу або на прогулянку. Це виклик. Виклик владі, зробіть, будь ласка, велодоріжки. Ми будемо щасливі. Жіночки в вашому місті будуть щасливі. Більшість дівчат велосипедом їздять постійно. Наприклад, ці 4 подруги влаштовують велопрогулянки щовихідних. Тож підготувались ґрунтовно, створили однакові образи, а тут, аби знайти однодумців. Знайти собі нових подруг. Може бути, місці, куди маршрут прокататися. Так ми катаємося, друг друга бачимо, де-то там промелькнув, туди проїхав, не сильно обращаєш внимання. А от коли на самом деле не так уж і мало вийшло. Зазвичай на велосипедах пересуваються у спортивному одязі, як і більшість велолюбителів. Втім, велопарад закликає вдягнути те, що обираєте ви, а не велосипед. І головна ідея заходу – привернути увагу до підвищення безпеки велопересування. Для міста це подія, яка означає, що, власне, ми би хотіли, аби у дівчат був вибір обирати кежуал, зокрема сукні, у звичайному пересуванні велосипедом, транспортом по місту. Дівчата не відчувають безпеку на вулицях міста, тому не обирають велосипед як транспорт. І ми робимо акцент на тому, аби саме дівчата сідали на велосипед, бо вони будуть сідати лише тоді, коли будуть відчувати безпеку на дорогах. І для цього має бути побудована безпечна велосипедна інфраструктура. Близько 200 велосипедистів стають у колону на стартовій точці і за мить рушають проспектом. Протяжність маршруту – 6 кілометрів – від площі Запорізької до обласного центру молоді. Менш ніж за 20 хвилин учасники на фініші. Спека дається в знаки, тож за бажанням можна охолодитися та вдосталь посміятися. Окрім цього, тут для кожної велосипедистки є подарунок – світовідбиваючі брелоки. Тож у дівчат враження лише позитивні. Це було в кайф, дуже цікаво. Не те, щоб нам це звично, але нам дуже подобалось. Дуже класно. Мені дуже подобається енергетика тут, я вдохновилась. Тут багато класних людей, які мають зі мною одне і те ж увлечення. Мені це дуже подобається. Усі учасниці зазначають, очікують, що велопоїздки у Запоріжжі стануть безпечними, а подібні заходи проводитимуть частіше. Карина Тімко, Дмитро Сахно, ТВ5.